епізоди. Так, Олександр Сайковський назвав свою експозицію «В ній 55 чорно-білих фотографій, оформлених у хендмейд рамках з газет». Я працюю в газеті. Газета у нас чорно-біла, не кольорова. Оформлення концептуальне таке, бачите, не в звичайних рамочках, а така інсталяція з газети. Загалом з 2012 року Олександр Сайковський назнімав понад 300 світлин, де зображені миколаївські журналісти під час роботи. Працюючи як репортер на певних заходах, автор ловив об'єктив і своїх колег. Це була одна із громадських акцій на Миколаївському майдані, але вже у постмайданний час, вже під час війни, просто ми збиралися тоді з громадськими активістами. Точно не скажу, що саме була за подія, але знаю, що були громадські активісти, були волонтери, проводили ми там своє збіговисько, свою акцію. Так. І от якраз в той момент Сашко мене й впіймав. Я ж оператор, я намагаюся бути поза кадром, там, сховатись за камерою, але Олександр Сайковський, він майстер своєї справи, та він буває ловить мене. Одна з його ще найяскравіших фоток, це була як на День Незалежності України, коли наша телекомпанія робила ПТС Дня Незалежності в Миколаєві. Олександр Сайковський, я стояв на сцені, та він мене спіймав цю роботу. Що це вже далеко не перша така родинна фотографія, яку робив Олександр. Є фотографія навіть, де три покоління. Я, донька і навіть моя маленька онука. І у Олександра він завжди встигає помітити такі миті, за якими не встигаєш і сам прослідити. І потім бачиш і думаєш, ну це ж треба, як він встиг це зловити і потім показати. Ідея створити таку виставку належить колезі Олександра Сайковського. Вона спитала фотографа, коли ж він покаже глядачеві світлини, на яких зображені саме журналісти. Минулорічні плани відкрити виставку зірвались. В цьому році автор таки створив експозицію і присвятив її професійному святу – Дню журналіста. Наступного року фотограф обіцяє епізод другий. Окрім фотографування, у Олександра Сайковського є ще одне захоплення – борщ. Набір для його приготування презентувала автору фото колеги під час відкриття виставки. Держаться в этом пакеті борщ. Не банка з борщом, але я думаю, що, якщо не жена, то Саша з допомогою старшої дочери може бути сюди і застрягнути. Обманули опять. Шурик, садись і поїдай. Марія Савицька, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.